Місцевий житель В'ячеслав Каблучка тренується накладати тренувальний турнікет. Чоловік разом із сином прийшов на заняття із домедичної допомоги, яке проводять у Центрі готовності цивільних у Полтаві. Це взагалі важливо, не тільки сьогодні, а сьогодні це надважливо, я б сказав би так. Тому я не сам тут і хочу, щоб і дитина також була в курсі, не тільки в курсі, а могла допомогти і собі, і комусь. Центр готовності цивільних у Полтаві почав працювати у липні 2022-го. За цей час тут провели понад 330 тренінгів, а долучились до них більше 5000 містян, розповіла волонтерка центру Олена Квіта. Найбільш відвідуваними тренінгами є тренінги з домедичної допомоги, гранатометна справа, справа з роботою з квадрокоптерами, радіозв'язок. Стрілецька справа. В соціальних мережах ми розміщуємо оголошення, розміщуємо розклади, графіки наших тренінгів. Будь-хто може зареєструватися в реєстраційній формі і за умовний донат прийти до нас і відвідати тренінг. Ми сьогодні навчаємося зупиняти масивні кровотечі, при цьому спершу вміти їх розпізнати. Це теж дуже важливо. Ми навчаємося з'ясовувати, чи є в людини дихання, чи нічого не заважає людині дихати, дивитися на цілісність грудної клітки, чи немає проникних пошкоджень, і що ми можемо з цим зробити. Ці навички не вимагають спеціальної освіти від людини. Тобто це дуже важливо запам'ятати, що треба зробити негайно, а чого категорично робити не треба. Відбуваються заняття 3-4 рази на тиждень. Вперше на навчання прийшла полтавка Ніна Сезоненко. Багато позитивних відгуків чула і мої родичі ходили сюди на інші, тому вирішила, що домедична підготовка – це в будь-якому випадку корисний навик, навіть якщо, будемо сподіватися, сюди там ніколи це не дойде і там на фронт я поки не збираюся, то все одно буде корисно навчитися базово щось, допомогти комусь, раптом потрібно буде. Осередки нашого центру також є в громадах нашої області. І наші тренери роблять виїзні тренінги в громадах 3-4 рази на тиждень, стабільно відбуваються заняття. Як розповіла волонтерка Олена Квіта, працюють у центрі кваліфіковані інструктори. Це, зокрема, військовослужбовці та тренери з домедичної допомоги. Зараз є сучасні протоколи, є сучасні рекомендації. Ми за ними стежимо дуже пильно, постійно самі навчаємося, щоб навчати людей сучасній, доказовій, правильній інформації. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.